Протягом жовтня-грудня минулого року волонтери проекту провели соціологічне дослідження функціональності судів Хмельниччини. Анкетування здійснювали серед відвідувачів храмів Феміди краю. Отриманими результатами були водночас вражені та задоволені. Функціональна діяльність і взагалі діяльність судової системи на території Хмельницької області надзвичайно на гарному рівні. Ми отримали гарні результати навіть в тих районних судах, де ми навіть не сподівалися. Зокрема, дуже гарні успіхи має Віньковецький районний суд, Білогірський районний суд. Якість оцінки наших судів, вона коливається від 3,9% і аж до 4,8%. Тобто, я вам скажу, що по виявальній системі, якщо районний суд отримує 4,8 бала, це досить хороший результат. І можна сказати, що нам є до чого йти, і в нас вже є певні такі ідеальні суди, які можуть поділитися своїм досвідом. Та соціологічне опитування, окрім позитивних результатів, виявилось зворотний бік медалі. Загалом це загальнодержавні проблеми судової системи. Це відсутність належного фінансування судової системи, це відсутність гарних приміщень для здійснення правосуддя на території Хмельницької області, це відсутність, напевне, гарної державної політики по відношенню до суддів, підбору кадрів в судовій системі. З кожним роком довіра до судів стрімко падає. Підтвердило це і проведене в рамках проекту опитування. Якщо говорити мовою чисел, то понад 20% опитаних не довіряють судовій системі, а третина опитаних називають і конкретну зневіру. Є певний прошарок населення, яке не довіряє судовій системі, ставить їм надзвичайно низькі оцінки, мотивуючи це корумпованістю, зловживанням в сфері судочинства. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.